В гості до сумчан завітали прямі конкуренти за потрапляння до плей-офф, тому гра мала бути напруженою для обох команд. Це відчувалося і завдяки підтримці вболівальників, які заповнили трибуни арени Сумського педагогічного університету. Відразу на початку гри господарі захопили ініціативу та створили декілька небезпечних моментів біля воріт львів'ян, але добре діяв голкіпер. Гості помітно нервували, не встигали за суперником, порушували правила, внаслідок чого і заробили кілька жовтих карток. На третій круг ми настраюємося, і ми говорили з ребятами о том, что третий круг – это будет битва за плей-офф, за каждое очко. Поэтому мы сегодня, ну, хотели, мы давно не выигрывали дома. Последняя игра выигрышная была с «Соколом». У нас много изменений в команде, я думаю, вы и сегодня это увидели. Поэтому те изменения, которые произошли в убыток нам, говорит только о том, что мы все-таки правильно работаем. За 2 хвилини до завершення першого тайму господарям вдалося дотиснути суперника. Новачок команди сумчан Владислав Воронцов відірвався від захисників і сильним ударом у верхній кут відкрив рахунок. На перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь Сум. У другому таймі львів'яни перехопили ініціативу і почали створювати моменти біля воріт господарів. Але голкіпер не дозволив зрівняти рахунок і врятував команду. Всередині другої половини гри гості випустили 5-го польового гравця замість воротаря, але це також не принесло результат. До кінця гри рахунок не змінився. Ніби спочатку контролювали, десь нагнітали, мали десь контроль над грою, потім трішки завагалися, десь ще засумнівалися, пропустили гол. І вже суперник нам віддав початок, віддав роботу першим номером. За другий тайм окремо подякував гравцям, десь останнього не вистачає пасу і чи стояти в тій точці, в своїй часності, напевно. Але є що порозбирати, на жаль, не забили, і хоча вірили до останнього, що могли зачепитися, і розмова була в роздягальні спокійна в плані підготовки до другого тайму. Шкода, що в нас на тижні випав капітан, напевно, може він би і знайшов той гольовий епізод. Але в цілому рухаємось далі. Кращого дебюту для новачка АФФК Суми Владислава Воронцова важко уявити. Він забив єдиний м'яч у першому поєдинку за нову команду, який і виявився переможним. Ігра дуже напряжена була, емоціональна. Ну, класні емоції, класно, що побіділи. Партнери по команді допомогли. Один гол, і ззаді відіграли від оборони надіжно. Дякую пацанам, що перетерпіли. Много молодих пацанів, всі набирають форму по чуть-чуть. Енергії, дякую за хорошу ігру. Ну, сьогодні ми були вдома, нам потрібно було побіждати. Наверное, ми більше хотіли. Ось така ігра вийшла, емоціональна. Після цієї перемоги Суми здобули 13 залікових балів і продовжують знаходитись на 8-й сходинці в турнірній таблиці. Олег Філімонов, Володимир Сурков, АТВ.